8.30. Інформаційний ранок на телеканалі «Поділля Центр» триває. Я Надія Драганчук. Доброго ранку. У Красилові власник аптеки завищив ціну на лікарські препарати, які відпускаються за програмою «Доступні ліки». Про це повідомила завідувач сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області Ольга Яремчук. За її словами, максимальна націнка в аптеках не повинна перевищувати 15% від вартості препарату. Порушення у цій аптеці виявили під час щомісячного моніторингу гранично-роздрібних надбавок. Було виявлено завищення гранично-роздрібних надбавок на лікарські засоби, які продавалися суб'єктом господарювання нашим громадянам, по 7 препаратах. Діапазон завищених гранично-допустимих надбавок склав від 18 до 190%. Тобто наш суб'єкт господарювання, який реалізував цю дану продукцію, а саме лікарські засоби, необґрунтовано отримав виручку. Щоб запобігти надалі цим порушенням, буде надіслано листа підприємству з вимогою привести у відповідність до чинного законодавства гранично-роздрібні надбавки. Перший виїзд донор-мобіля, який передали обласній станції переливання крові зі Сполучених Штатів Америки, відбудеться сьогодні у Хмельницькому. З 9 ранку на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка усі охочі зможуть здати кров. Для цього бажано поснідати і мати при собі паспорт, каже завідувач відділу карантинізації плазми і виробництва препаратів крові Хмельницької обласної станції переливання крові Евеліна Мартинюк. Акція присвячена Всесвітньому дню донора, який щороку відзначають 14 червня. На місці працюватиме моя колега Світлана Русіна, тож чекаємо від неї подробиць у денних випусках новин. Доступ до аварійного палацу князів Сангушків в Ізяславі обмежили сигнальною стрічкою. Про це повідомила заступник Ізяславського міського голови Любов Калетюк. На території садиби також встановили таблички з написами «Аварійна зона», «Вхід заборонено». Зробили це після візиту в Ізяслав робочої групи, а саме спеціалістів обласного управління культури, відділу охорони пам'яток та представників Національної спілки архітекторів. 6 червня вони обстежили пам'ятку архітектури національного значення. Там і тріщини до 15 сантиметрів, там і перекриття зруйновані, дало нахил частина будівлі, там стіни до 40 сантиметрів, в принципі. Але нас вразило те, що чекаючи нашого приїзду, пам'ятка, яка є в гостроаварійному стані і є небезпечною для життя, передусім дітей, які там граються, навіть не була обгороджена. Зараз йдуть домовленості по виготовленню проекту на першочергові протиаварійні консерваційні роботи. В аварійному стані в Ізяславі і фарний костел. Його фото ви зараз бачите на екрані. За словами Сергія Шпаковського, покрівля пам'ятки може обвалитися у будь-який момент. Територія навколо нього наразі не обгороджена, немає там попереджувальних табличок, повідомила заступник Ізяславського міського голови Любов Калетюк. Хмельницька поетеса і журналістка Наталія Поліщук презентувала свою другу поетичну збірку «Час квітів». Над книгою авторка працювала впродовж 2 років. У поетичній збірці понад 150 віршів, твори структуровані на 7 розділів, кожен має квіткову назву. За словами директора Хмельницького обласного літературного музею Василя Горбатюка, книга особлива тим, що в ній поєднана поезія і проза. Окрім тексту вірша, читач може ознайомитися із історією його створення. Наталя Поліщук збирає сьогодні свій урожай поетичний. Це справді цікава книжка, вона дуже оригінальна. Оригінальна як за поліграфічним виданням, так і за своїм змістом. Вона має під заголовок «Вірші з історіями». І тут розповідається трошки про самі вірші, про якісь от ті моменти, які дали натхнення для творення поезії, чи імена, з якими пов'язані ці вірші. Поезія Наталії Поліщук, вона справді квіткова, вона справді жива, ваблива, вона справді надихає і збуджує глибокі почуття. На цьому я прощаюся з вами. Наступний випуск новин дивіться о 13.30, а також не забувайте стежити за нашими оновленнями на сайті та сторінці у Facebook. Адреси ви зараз бачите на екрані. І до зустрічі!